Доброго вечора. На годиннику 20:30. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. Купатися лише коли світло та у визначених місцях. У Хмельницькому рятувальники перевіряють пляжі. На Хмельниччині відкрили кримінальне провадження на двох пенсіонерів за жорстке поводження з твариною, що розповідають фігуранти справи. Із дотриманням соціальної дистанції та в масках у селищі Чорний Острів, що у Хмельницькому районі, відкрили пам'ятний знак подіям сторічної давнини. Попереджувальний рейд на дотримання жителями обласного центру правил поводження на водоймах провели в Хмельницькому. Рятувальники зробили це сьогодні за кілька годин до офіційного святкування у місті Івана Купала. Про це Суспільному сказала прес-офіцерка ГУ ДСНС України у Хмельницькій області Маріна Козак. Каже, зокрема, нагадали містянам правила відпочинку біля водойм. Як це відбувалось та чи зафіксували під час рейду порушення на водоймах, бачила наша знімальна група. Купатися обов'язково тільки в обладнаному місці, там, де є рятувальники. Так? От на пляжі у нас можна зустрічати Івана Купала. Купатися тільки в день, зранку або під вечір, але вночі в жодному разі не можна йти у водичку. Методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник розповіла містянам правила безпечного поводження біля водойм. Безпечний відпочинок на водоймі під час свята Івана Купала нічим не відрізняється від звичайного відпочинку. Є базові правила, яких потрібно завжди дотримуватися. Якщо відпочиваєте біля водойми, маєте намір купатися, то це робити тільки в спеціально обладнаних місцях, тобто пляжі, де є рятувальники, де перевірені всі умови безпечного відпочинку. Наступне – купатися тільки в світлу частину доби. Вночі це дуже небезпечно. Не забувати про малолітніх дітей, вони не повинні бути біля водойми без нагляду. Не купатися в спеку після того, як ви сильно перегрілися або довгий час перебували на сонці, не можна заходити у воду, тому що різке переохолодження призводить до того, що можуть взятися судоми. Жінка додає, що зараз люди краще йдуть на контакт та прислухаються до правил. З кожним роком люди все більш зацікавленіше ставляться до цих акцій. Якщо раніше ми виходили до людей, то всі питали, що сталося, ви щось знаєте, скажіть нам, то тепер люди це сприймають дійсно як просвітницьку роботу. Особливо велика зацікавленість батьків з дітьми, вони завжди підходять, просять, щоб розповісти, пояснити, тому що чужу людину дитина все ж таки краще сприймає, ніж те, що говорять батьки. Такі рейди ДСНСники проводять щоденно у Хмельницькому та районах, говорить прес-офіцерка головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Маріна Козак. Такі рейди потрібні, адже в першу чергу вони проводяться для того, щоб попередити людей на рахунок правильності їхнього відпочинку. Лише за минулий тиждень в області загинуло під час відпочинку на воді 5 людей. З початку купального сезону на території області загинуло 19 осіб. Минулого року за цей самий період на водоймах Хмельниччини загинуло 12 осіб, додає Маріна Козак. Під час сьогоднішнього рейду порушень не зафіксували. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину не зареєстровано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 842 підтверджених випадки COVID-19. Одужало 594 особи. Зафіксовано 20 летальних випадків. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Кримінальне провадження за жорстоке поводження із тваринами відкрили слідчі Староконстянтинівського району. Про це кореспондентам Суспільного сказала прес-секретарка ГУНП у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, двох пенсіонерів підозрюють у жорстокому поводженні із домашніми улюбленцями. Наразі собака перебуває на реабілітації у притулку для тварин. Ведуться слідчі дії. Це зоокуток громадської організації «Екозахист Старокостянтинів». Наразі тут під наглядом четвертий день поспіль перебуває травмований собака. Чотирилапий отримує медичну допомогу, розповідає голова громадської організації Оксана Журба. Зі слів очевидців, які зупинили дане авто з собакою, 20 хвилин вони його відливали. Тільки через 20 хвилин собака вже дійшла до тями,
Ось, і коли ми вже її сюди доставили, то вже він навіть вже почав їсти і пити. То, ну, як лапи були покалічені, але щоб так вже дуже сильно, то ні. Він їсть тільки хліб, ну, ми, ну, всі даємо, якби там і кашку, і м'яско, все даємо, але він полюбляє чомусь тільки хліб, ну і курятину сирою. За словами Оксани Журби, зараз собака активна і виходить до людей. Господар собаки Олександр Розлюк каже, разом із кумом вирішили відвести 4 лапи у тракторне господарство, що поблизу. Каже, прийняв таке рішення після того, як пес понівечив коло буди усю територію і з'їв більше половини курей. Він почав тут орити. Як я дивлюся, що таке? Курка валяється. Дивлюсь, він вже роздирає курку. Поїхав в Старокостянтин, він знявся, бо такий цепок там вони... Там воно й видно. Ну, з'єднали погано, ми лучше трохи з'єднав. Я одервався, догнав, ще 2 задавив. Одну видер, штук 5 чи 6 курок перечавив. У мене там 10 їх було. Потім кумові курчатка тако заходять кури, сюди, його почав курей душити. Ну що, рішили завести. Почали пхати його в машину, а він чи на цепу був, чи що, воно кумові руку роздер. Машиною я їхав. Саме, ну, саме, ну, як можна, саме помаленьку. Отака ерунда. Ми не думали йому ніякої шкоди зробити. Олександр розповідає, що цей собака потрапив до його господарства нещодавно, 2 місяці тому після смерті родички. Додає, що має ще одного собаку, з яким жодних проблем не мав. За фактом жорстокого поводження з тваринами, слідчі Старокостянтинівського відділу поліції відкрили кримінальне провадження, розповідає прес-секретарка ГУНП у Хмельницькій області Інна Глега. 3 липня до поліції зателефонували водії, які їхали у районі села Паньки Старокостянтинівського району і побачили на трасі, як водій автомобіля ВАЗ-2109 тягне на ланцюгу за транспортним засобом собаку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Наразі автомобіль вилучено, призначена низка експертиз і проводиться подальше розслідування. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Відкриття пам'ятного знаку борцям за волю України відбулося в Чорному острові, що у Хмельницькому районі. Захід приурочили на честь 100-річчя бою під Чорним островом військ Української Народної Республіки під керівництвом полковника, начальника Генерального штабу Євгена Мишковського. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. Після офіційного відкриття пам'ятний знак освятили. Пам'ятний знак встановили на місці смертельного поранення Євгена Мишковського, каже головний спеціаліст з питань культури, національностей, релігії та туризму Чорноострівської громади Анатолій Біліванцев. Це знакова подія для нашого селища, для нашої громади. І тому було запропоновано збудувати такий пам'ятний знак в честь 100-річчя. Біля пам'ятного знаку збудували ще інсталяцію, яка відтворює подію 100-річної давнини, додає Анатолій Біліванцев. Ми не хотіли просто збудувати пам'ятний знак. Ми хотіли зробити щось ширше, тому в нас вийшла така інсталяція, вийшли такі якби картини з історії цієї битви. І я думаю, всі, хто буде приїжджати мимо цього місця, де був власне поранений генерал Хорунжий Мишковський Євген, будуть звертати увагу і будуть згадувати ту нашу невеличку історію Чорноострова. У появі пам'ятного знаку в селищі багато в чому допомогли благодійники і місцеві меценати, розповідає селищний голова СМТ «Чорний острів» Михайло Дзіс. Бюджет нашого будівництва цього пам'ятного знаку – це 6 тисяч. Тільки 6 тисяч. Просто скептика каже, що ми там вкладаємо гроші. Ні. Ми прониклися тою, ну, його патріотизмом, тою якоюсь відданістю Україні і вирішили так зробити це увіковічення його пам'яті іменно на цьому місці. Такі історичні дати потрібно пам'ятати, аби вшанувати пам'ять і зробити історичні висновки, вважає жителька села міського типу Чорний Острів Наталія Іванцова. Євген Мишковський є таким героєм, якого ми маємо пам'ятати. І в той же час проявити таку повагу до героїв. І якщо ми будемо знати своїх героїв, то ми і зараз не будемо робити помилки в історії. І не будемо давати робити ці помилки нашій владі. Там старенький батько окопи копав, дім копав і бачив. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадаю, у селищі Чорний Острів пам'ятний знак борцям за волю України встановили на честь 100-річчя з дня бою під Чорним Островом військ УНР з більшовиками, який закінчився перемогою українських вояків. За словами головного спеціаліста з питань культури, національностей, релігій та туризму Чорноострівської громади Анатолія Біліванцева, саме за цей бік головнокомандувач українського війська Симон Петлюра удостоїв Євгена Мишковського звання генерала хорунжого армії УНР. Водноспортивне свято вдруге відбулось у Хмельницькому в акваторії річки Південний Буг. Захід приурочили Дню військово-морських сил України. У програмі заявлено кілька водних видів спорту, виставки, судномоделей та виступ човнів «Дракон». Подробиці далі у сюжеті. Взагалі це човен східних країн, і він там максимум розповсюджений, і це не традиційні види спорту. В нашому випадку у нас човен на 22 особи, 20 веслувальників, один стерновий і один барабанщик. Крістіна Облучинська 5 років займається водними видами спорту. На човні «Дракон» вперше. Це швидко, це командна робота, це відчуття, як кіно в кінотеатрі дивишся. Коли ти один – це одне, а коли багато людей щось одне роблять – це… Але дуже швидко і мало було часу, щоб зрозуміти. Просто я люблю всі водні спорти. Сьогодні Юрій Гаркавенко представляє свої моделі. У колекції чоловіка понад 70 моделей готових кораблів. Ще 20 потребують доопрацювання. Є перші польські кораблі, ну, це старічні кораблі. Є майже всі класи підводних човнів. Я навіть і не посчитав скільки, але, так скажемо, це менше половини того, чого ми можемо виставити. Тому і стоїть питання, щоб робити свій музей. Кількість учасників сьогодні не рахували, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Додає, захід більше розважальний, аніж спортивний. Мета – зацікавити хмельничан водними видами спорту. Сьогодні в програмі парусна регата, змагання на спортивних дошках САП, організована виставка моделей суден. З 12-ї години за дотриманням правил поводження на воді стежать рятувальники та працівники швидкої. Фельдшер виїзної бригади міської швидкої допомоги Сергій Трембач каже, сьогодні нещасних випадків не було. Ні, слава Богу, все пройшло мирно, спокійно, гарно. Андрій Гуменний, Юна Мітрашко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Фейсбук. Побачимось!